Олег Покальчук – український письменник, перекладач, соціальний психолог, консультант при Збройних силах України та Служби безпеки України. Про боротьбу зі страхами та панічними настроями. У серії програм «Про» на каналі 402. Ви повинні розуміти, що все, що походить або має в основі російський корінь, завжди буде мати в собі, хочуть цього люди, виконавці чи ні, мати в собі деструктивне відношення до України меседж. Завжди. Російські демократичні медіа, російські ліберальні медіа, в лапках, оскільки навряд чи можна говорити, що вони реально існують, люди, які з найкращими намірами щось говорять, вони все одно є по факту продуктом цієї імперії, так само, як пострадянські люди, вони все одно були продуктом Радянського Союзу. Це просто такий факт, все, що походить з Росії, є негативним для України, інформаційного плану. Російська пропаганда завжди наступальна. Вона завжди енергійна, в той час, як наші зусилля, ми намагаємося запропонувати діалог з противником або з тими людьми, хто підтримує противника. Це нонсенс, оскільки ми маємо справу з представниками тоталітарної секти. Люди, які індоктриновані або які втягнуті в якийсь тип деструктивного світогляду, в принципі не схильні до діалогу. Вони імітують діалог для того, щоб, підвищуючи тональність, потім накричати на вас, визвіритися і сказати, що ви люди нікчемні, емоційно вас знищити. Є кілька технологій знищення емоційного стану співрозмовника, власне, під виглядом втягування в начебто діалог. Тому друге правило – не ведіть діалога з противником, не ведіть перемовин з терористами. Це не тільки на рівні політичному чи військовому, а на рівні емоційному, тому що медіа, яке приходить з Росії, пропонує вам вступити в внутрішній діалог. Не робіть цього, краще подивіться комедію.